Первое правило клуба. Первое правило не упоминать клуба. О бойцовском не клубе. Упоминать о бойцовском клубе. Второе правило клуба. Второе правило клуба. Не упоминать нигде. Не упоминать нигде о бойцовском клубе. Про нього кажуть, він великий у своєму божевіллі. Його книги шокуючі, стильні, скандальні, миттєво стають бестселерами. Він завоював популярність, висміюючи стандартні сучасні цінності. Чак Паланік – легендарний американський письменник, один із найяскравіших авторів у сучасній світовій літературі. Чарльз Майк Паланік народився 21 лютого 1962 року в маленькому містечку Песко, штат Вашингтон, США. Все своє дитинство він прожив в невеликому вагончику, де мешкала його родина. Ще на початку 20 століття його дідусь і бабуся емігрували з України. І на пам'ять про своє українське походження залишили собі прізвище Палагнюк. Саме так звучить в оригіналі прізвище письменника. А до речі, один із рідних братів Чака Паланіка і зараз живе в Україні. Свою письменницьку кар'єру Чак Паланік почав 35 років. Його дебютною книгою став роман «Безсоння. Якщо ти жив тут, то був вже вдома», який так і не був опублікований. Подібна доля і другої книги письменника – «Невидимки». На думку редактора, даний роман був дуже зухвалим, а тому був і забракований. Чак вирішив написати ще зухваліший роман, який, як це не парадоксально, вийшов у 1996 році. Це був легендарний бійцівський клуб, який приніс Паланіку престижні літературні премії і світову популярність. Ця книга – справжній виклик. Виклик в підборі фраз, побудові речень, в підборі малоприємних фактів і фактиків, в судженнях героїв. Вона схожа на бомбу, виготовлену в домашніх умовах, яка може в будь-який момент вибухнути і рознести твоє звичне життя на друзки. У 1999 році американський режисер Девід Фінчер зняв за романом одноіменний фільм з Бредом Піттом і Едвардом Нортоном у головних ролях. Фільм став культовим. До речі, британський журнал «Емпрай» поставив Тейлора Дердена, роль Бреда Піта, на перше місце у своєму списку найвеличніших кіноперсонажів. Точно відомо, що ця книга відображає погляди самого Паланіка. У романі розповідається про бунт типового представника американського середнього класу проти споживацького суспільства. Головний герой – консультант по страхових випадках, постійно подорожує по країні. Його оточують одноразові речі, одноразові люди і цілий одноразовий світ. Він страждає від безсоння, і лікар радить йому просто відпочити. Взявши відпустку, герой вирушає на пляж, де зустрічає дивного молодого чоловіка на ім'я Тейлор Дерден. З цього часу все і починається. Від групи для бійок до бійцівського клубу і проєкту «Розгром», від виплеску негативних емоцій до тероризму. Літературний критик Лев Данилкін на запитання, що краще – фільм чи книга, говорить, що спочатку слід прочитати роман. І роман слід читати обов'язково чоловікам, адже це чоловічий роман. Він вважає, що роман створив новий соціальний образ чоловіка із закликом вбити в собі гламурного мужчинку. У 2014 році Чак Паланік анонсував вихід продовження культового роману «Бійцівський клуб». Hi. My name is Chuck Palahniuk, and I'm the author of really just Fight Club. У травні 2015-го в продаж вийшов «Бійцівський клуб 2» у вигляді серії коміксів. Але це вже інша історія. Роман Паланіка поклав початок створенню аналогічних бійцівських клубів по всьому світу. Але перше правило бійцівського клубу – нікому не говори про бійцівський клуб, краще читай. Починає з 99-ї сторінки, а потім всі інші. Вздох, взгляд. Там за окном птиця. Начальник спрашує, моя ли это кров. Птиця летить по вітру, я сочиняю в умі крошку хайку. Лишившись гнезда, птиця весь мир обретет. Жить ради жизни. Я проверяю на пальцах, 5 слогов, 7, снова 5. Ах, кров, моя ли? Ага, отвечаю я, отчасти. Ответ неправильный. Восьмое и последнее. Тот, кто впервые пришел в клуб, примет бой.